Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговоримо проблеми містобудування у Дніпрі. З нами архітектор Олександр Харлан. Олександр Харлан, архітектор, вивчав містобудування у Дніпропетровському інженерно-будівельному інституті. Працював у науково-дослідному інституті пам'яткоохоронних досліджень. Зараз доцент Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Займається проблемними питаннями забудови Дніпра. Хобі – подорожі, дослідження старовинних поселень. Олександре, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я знаю, що окрім питань архітектури, якими ви професійно займаєтесь, зокрема, викладаєте в Придніпровській академії, ви цікавитесь також питаннями археології. Звідки виник цей інтерес? Інтерес? Добре, цікаве питання. Інтерес виник, оскільки я вже довгий час, з 2009 року фактично займаюся безпосередньо дослідженням давніх поселень України. І це загалом не тільки територія міста Дніпра, а вся Україна. Ну, так сталося, що якраз Дніпру і присвячував найменше уваги. І ось нарешті, коли вже остаточно, так би мовити, в Дніпрі розпочав працювати, якраз випав час займатися цим. Так, а по Україні, от які міста ви досліджували, місця, там, які пов'язані з археологічною, спадщиною, з надбаннями наших предків? До 2014-го мав честь займатися Кримом, Бахчисарай, палац кримських ханів, Хотин, фортеця і місто. Дуже цікаве, унікальне. Кам'янець-Подільський, Київ безпосередньо. Ну, тобто, велика кількість. Якщо згадувати нашу область, це і Кам'янське, і Нікополь, і Павлоград. Ну, фактично, ну, якісь цікавинки величезно. Під час досліджень, щоб наші глядачі зрозуміли. Ну, всі знають, що таке Кам'янське, що таке Крим, що таке Кам'янець-Подільський, що Київ – історичне місто. От що вас вразило, да, і що наштовхнуло саме на дослідження історії археології? Тобто, якісь, можливо, цікаві факти? Так, головна мета взагалі моїх досліджень – це якраз дослідження первинного етапу розвитку, взагалі виникнення і поступових етапів існування міста, як воно розвивалося в часі. Тобто для цього збирається величезна кількість інформації, архівні джерела, література, ну, тобто збирається і аналізується. Звісно, фотографування, натурні обстеження, тобто певний процес, в результаті якого я отримую бачення того чи іншого населеного місця, історичного населеного місця. Тобто головне завдання – зрозуміти, звідки він, якщо селище, да, село, там, можливо, зимівник, починалося, і як це все відбувалося в часі, розвивалося, які терени займало. Ну і, звісно, локалізація, перш за все, прив'язка до сучасної топооснови – це як результат нанесення на топонімічну основу. Ну от по Києву, які цікаві були моменти, там, може, я так розумію, ви Печерськ, напевне, там досліджували, Десятину церкву, цей район чи як? Ну, якщо працювати над історико-архітектурним опорним планом, а саме цим я займався у більшості з названих населених пунктів, якраз досліджується фактично вся територія міста, існуюча в сучасних адміністративних межах. Зрозуміло, що напрацювань вже в Києві величезна кількість, тобто там використовуються матеріали і попередніх розробок історико-архітектурних опорних планів. Тобто, звісно, йде концентрація в центральній частині, там і Печерський, Софія Київська. Ну, велика кількість, фортеця, перш за все, київська фортеця, величезна за теренами фортифікаційне укріплення, яке також ми досліджували. Це все наносилося на картографічну основу,
Ну, як і в будь-якому іншому населеному пункті. В Нікополі, наприклад, вдалося локалізувати фортечні укріплення також, прямо в центральній частині міста. В Кам'янському, наприклад, дуже цікава річ верхня-нижня колонія. Ну, одна з них збереглася на сьогодні, безпосередньо в центральній частині. Також було дуже цікаво виділити її межі, наприклад. Фортеця Кадак безпосередньо. Також ми її досліджували, да, якщо говорити про нашу область. Унікальні рештки залишилися. Тобто забудівлі аеропорта. Так, завдяки нашим дослідженням, археологам вдалося віднайти місце розташування дерев'яної церкви Старого Кадака. Ну, тобто, ми співпрацюємо постійно з археологами. Наприклад, в парку Шевченка ми досліджували місце розташування замівника Лазаря Глоби. Ну, не вдалося, скажімо, локалізувати точно пляму забудови, оскільки саме в потрібному місці свого часу розташовувалось оглядове колесо. Старе, не те, що зараз, а саме старе. А де старе знаходилось? Якраз поруч з будівлею цього ж ресторану «Маяк», на одній з терас. Тобто на правому березі, не на острові? Так, так, на материковій частині. Так, а що цікаво взагалі в парку Шевченка такого було, можливо, віднайдено? І, наскільки я знаю, там так, щоб дуже активно не дозволяють працювати археологам, архітекторам, все-таки таке місце в центрі Дніпра. Ну, ми якраз займалися виділенням, дослідженням і виділенням меж парку Шевченка. Для цього розробили цікавий документ зони охорони. А у часі це коли було? Ну, наскільки давно? 2 роки тому? 5 років? Ну, вже більше 5 років, я так розумію. Да. Угу. Ми співпрацювали якраз з Дніпропетровським тоді університетом, з істориками. Ірина Федорівна Ковальова була присутня, також керувала саме археологічними розкопками. Досліджені були кілька ділянок. На них, звісно, було знайдено цікаві артефакти. От в низинній частині дуже зацікавило археологів давні поселення. Ну, тобто були знайдені рештки кераміки, там якісь знаряддя. Ну, про це все існують звіти, в принципі, доволі ретельно. Я думаю, наші глядачі в більшості свої не будуть читати звіти. А от щось дійсно цікаве таке, от саме наскільки це давні рештки були кераміки? Це черняхівська культура, тобто 2000 років там, ні, ну, чи думаю, ще раніше? Ще набагато раніше, звісно. Набагато раніше, так. Да. Це місце було дуже зручне для перебування давньої людини якраз. Ну, звісно, там не один якийсь етап. Там повторюються або дублюються якісь речі на певних місцях. От. Тобто шурфи були доволі глибокі, і археологічні шари, ну, краще, звісно, археологи про це розповідатимуть. Я, наприклад, для себе яке найцікавіше відкриття зробив – первинна планувальна структура. Тобто первинна структура запорізького замівника Лазаря Глоби. Як відбувалося будівництво перших будівель, як відбувалося створення якраз першого парку, в структурі якого вже потім, пізніше з'явився палац Потьомкіна. Ну, це все унікальні такі речі, і вперше було дослідження, знову ж таки, накладено на сучасну топооснову. Чому це відкриття? Тому що на сьогодні планувальна структура змінилася до фактично. Це вже зовсім інший парк. Так, ну, тобто той перший парк зовсім інший. Це навіть до Потьомкіна, тобто до офіційного заснування Катеринослава було, я так розумію. Так, так. Це так звана верхня половиця за рельєфом. Так, давайте перейдемо, до речі, до питання половиці. Да? От, я знаю, що ви багато цікавитесь, от, зокрема, що у вас там за книжечки є про половицю, я так бачу. Яку роль це поселення, це місце відіграло у встановленні Катеринослава сучасного Дніпра? Значить, було багато запорізьких поселень, які відіграли значну, скажімо, роль в складанні структури нашого міста. От ми з обласною Дніпропетровською бібліотекою розпочали таку серію видавництво бібліотеки. Зараз пішло на зустріч, і ми разом
створюємо серію «Козацькі поселення на теренах Дніпра». Перше було Тарамське, погляд скрізь віки, друге – Половиця в епіцентрі сучасного міста. Тобто це презентувалася вже така книжечка і фактично матеріал викладений в інтернет. В вільному доступі на Фейсбуці посилання, чому називається «В епіцентрі сучасного міста». Мені вже телефонували з Києва працівники Української енциклопедії і запитали, а чому ж епіцентрі, а не в центрі? Ми ж про місто говоримо, ну центр, буде логічно. Справа в тому, що саме в цій книжечці вперше піднято тему проблематики відсутності досліджень археологічних на території, яка на сьогодні забудовується. Епіцентром названо якраз будівельний вибух. От що мається на увазі. Ні, про це ми ще поговоримо. А от саме Половиця, що це було таке за поселення, яку воно саме роль відіграло? От коли воно існувало у часі? Взагалі, що там було? Що, якісь церкви, якісь будівлі? Ну, власне, що таке Половиця? Ну, на сьогодні Половиця згадує відомі джерела, які згадують Половицю в 1740-х роках. Безпосередньо Лазар Глоба згадує, як він будував свій зимівник, і в низині він розповідав, що будують ще кілька запорожців свої садиби. Значить, вдалося розгледіти і відкоригувати, накласти на сучасну топооснову 1778 рік. Це вже фактично рік будівництва Катеринослава Правобережного, але структура старовинної Половиці, яка відома з 1740-х років, вона зберігається. Тобто вона існувала до 1790-х років, ця структура. Після того, як було виконано планувальну нову мережу, саме вулична структура Половиці лягла в основу низинної частини Катеринослава. Саме ці напрямки, трасувальні вісі вулиць давньої Половиці були використані, їх не звілювали, не викривили, а використали. І фактично ми маємо на сьогодні стверджувати, що Половиця вкарбувалася в історію нашого міста на віки. А що там за люди жили взагалі? Хто його засновував і чим вони жили, ті люди? Дана, скажімо, часова межа вказує на те, що якраз під час Нової Січі козаки поверталися на свою батьківщину. Ми пам'ятаємо, що з Туреччини вони поверталися. І якраз в цьому місті було засновано спочатку кілька зимівників. Як правило, козаки влаштовували свої зимівники в гирлах давніх балок. У нас таких балок, ви пам'ятаєте, три. Ну, їх більше, звісно, але ось ці три так звані пагорби, на яких розташовується Катеринослав, Дніпропетровськ, Дніпро, якраз влаштовані в цьому земляному, скажімо, схилі завдяки цим балкам. Так от, в гирлах цих всіх балок існували запорізькі зимівники. Це найперші поселення, в яких жили козаки, як правило, старшини, в яких було велика кількість, скажімо, працівників. Це фактично такий вид господарської діяльності, безпосередньо зимівник. Ну, тобто це фактично саме такий центр сучасного Дніпра. А що взагалі залишилось від того старого поселення на сьогодні? Щось залишилось взагалі? Ну, візуально, якщо говорити, звісно, нічого, окрім цієї, як я розповідав, вуличної мережі. От. Говорячи про лінії, які нам на сьогодні вже відомо, що це якраз межа, до якої доходили квартали від Дніпра, наприклад, від річки. Да? Це Ливарна, перш за все, унікальна вулиця, одна з найдавніших в нашому місті. Якраз, якщо ви подивитесь на план, ця вулиця має напрямок. Вона направлена на найвищу точку Монастирського острова. Чому це? Поки що таємниця. Чому саме на цю скелю спрямована ця вулиця?
Ну, як варіант, це колишній шлях, який вздовж підошви пагорба йшов і заходив якраз до верхньої половиці, до зимівника Лазаря Глоби. Але все одно ж такий напрямок ще дуже цікавий тим, що завдяки нашим дослідженням стало зрозуміло, що саме на цій вісі в різні часи розташовувалося 5 православних храмів. 4 дерев'яних і ось останній кам'яний Успенський собор безпосередньо, рештки якого збереглися і до сьогодні. Це там, де була колишня лікарня, 10-та так, потім почали відбудовувати храм, але це не будівництво да, зупинилося. Так, а от взагалі, наскільки місце цікаве з точки зору археологів і чи велися якісь дослідження безпосередньо науковцями, якісь розкопки, оскільки зрозуміло, є сучасна забудова, це не найдешевші, скажімо так, землі в межах нашого міста. Тобто, як вели роботу археологи і чи вели на цьому місці? Так, значить, з 2004 року було проведено перші шурфування якраз на теренах домоволодіння будинку Пчолкіна. Був зроблений один єдиний шурф 3×3 метри. Були... Це там, де мінора зараз. Так. Ну, ви уявляєте, 9 метрів квадратних межа територія археологічних розвідок. Це нічого. Коли мінора, її територія під забудову була виділена більше 8 тисяч метрів квадратних. Уявляєте, який мізерний відсоток фактично досліджень. Ну, 1 тисячна виходить. Ну, тобто це від нічого. Площі мінора, да. Навіть неможливо зробити якийсь висновок. Зрозуміло, що археологам дуже цікаво дослідити шари, але щось локалізувати в певних умовах взагалі нереально. Мається на увазі якісь давні садиби, якісь давні будівлі. От. Останні, як то кажуть, у 2011 році досліджувались, знову ж таки, археологом паном Ромашко. Був зроблений шурф 6×8, доволі великий шурф. На жаль, він не потрапив якраз в пляму забудови. І ми про це говоримо в цій книжечці. Ви її можете в обласній бібліотеці або ж знову на Фейсбуці почитати. Подивитися, зроблено схему розташування цього великого шурфу. Те, що вказано в звіті, ніяким чином не вказує про відсутність чого-небудь, а просто доводить те, що якраз на периферії виявилося цей шурф, на периферії поселення якраз зроблено, оскільки було знайдено і монети, і кераміку, але більш давнього, катеринославського вже періоду. І якраз науковий керівник пан Ромашко вказував, що це не про що не говорить, оскільки відчувається, що все ж таки тут людина жила. І частини якихось казанів металевих набагато ранішого періоду, тобто бронзовий котел, якась кераміка, але це все ну, такі випадкові, скажімо, знахідки, які, на жаль, ну, якісно, знову ж таки, не дозволяють вказувати про існування поселення. На жаль. От. Також відбувалися, трохи пізніше відбувалися розкопки якраз біля вівтарної частини Успенського собору. Насправді археологів покликали вже набагато пізніше, після того, як влаштували вже першу шурфову таку величезну яму. Я шурфом її не можу назвати, оскільки це все відбувалося будівельниками. Тобто це господарський підхід, чесно кажучи, некоректна поведінка керівництва притчу. От. Археологи вже покликали тоді, коли віднайшли якусь будівлю дерев'яну, яка невідомо якого походження, невеличка будівля. Це біля якраз тієї церкви, там є підземний такий храм, да, невеличкий. Так. Да. І це настільки глибоко, 3 метри, археологічний культурний шар, глибина. Тобто на глибині 3 метрів було знайдено якусь невідому чи капличка, чи ну, на сьогодні важко навіть казати, що це таке, оскільки були просто залишені вже рештки. Не про якісь поховання, які, як правило, відбувалися
в вівтарній частині. Нічого вже не згадується в звіті, оскільки археологи, як я вже указував, вони просто вже спасали, рятували рятівні археологічні розкопки. Насправді, саме ці всі місця, на яких розташовувалася Половиця, з 90-х років, 1990-х років, в генеральному плані міста Дніпропетровськ тоді ще, отримали зону охоронюваного археологічного шару, яка проіснувала, на жаль, до 2010-х років, коли вже 17-му році, і ось останній генеральний план, на жаль, зона охоронюваного археологічного шару відсутня в цих документах. І що це означає? Тобто можна вести забудову, я так розумію, не консультуючись з археологами, з науковцями, там, з архітекторами, як це на практиці? І наскільки часто виникають взагалі такі конфліктні, проблемні питання між, скажімо, людьми, які хочуть дослідити історію, археологію цього міста, тим більше це центр Дніпра, це цікаво, звідки взагалі пішло місто, і між забудовниками, які отримають відповідні дозволи на землю і на будівництво, і відповідно проводять такі роботи. От, наскільки конфліктна це ситуація, от на прикладі міста, центру міста Дніпра? Ну, ситуація, мабуть, навіть і не конфліктна, оскільки все вже якось вирішено, все відбувається, наче і шурфи забивають в якихось певних місцях. Нічого ми про це не бачимо, не чуємо. Археологи покопали, кажуть, та ми нічого і не знайшли. Якщо знайшли, то ось в 2019 році якийсь іл муляка. Тобто кажуть, що це вже фактично місце розташування берега. Тут не було взагалі половиці. Тобто відбувається який процес взагалі нівелювання нашої історії. Ми ж розуміємо, що це перебережна територія. Тут могли бути і озерця, могли бути якісь болота, розумієте? І потрапити одним шурфом і вказувати, що це вже була річка, ну це нонсенс. Я зробив величезну кількість історико-архітектурних опорних планів по всій Україні. Такого відношення, як в Дніпрі, саме до цієї специфіки, я взагалі ніде не бачив. Існують окремі населені пункти, які цілком беруть терени свого міста в зону охоронюваного археологічного шару. Як приклад, місто Ізюм Харківської області. Це унікальний випадок. Всі були, чесно кажучи, в шокі, коли побачили таку розлогу величезну зону охоронюваного шару. Але археологи горіли, їм хотілося це досліджувати. В будь-якому сенсі, будь-який випадок, вони обов'язково туди їдуть, досліджують, копають. Нехай це буде зимівник, нехай це буде російська фортеця. Нікого це, в принципі, ну, скажімо, не турбує. Основне – обов'язково провести саме в цьому місці археологічний шурф, як початок. А там вже буде така загальна, як то кажуть, археологічна мапа міста. У нас все, що існує на сьогодні, опубліковано ще в 80-х роках. Випадкові знахідки. Там на теренах і вулиці Барикадні, якісь скіфські речі знайдено, якісь бронзового віку, розумієте? І це, ну, воно якось так існує на аркуші, в книжках. І нікому не цікаво, розумієте? Тому хотілося б закликати все ж таки професійну спільноту займатися, не просто якось віддавати під величезні забудови, витворювати якісь торгівельні центри. Ви ж розумієте, що на місці вже Мос-Сіті нічого вже не буде досліджено. В кварталі, цілий квартал, більше 2 гектарів, розумієте? Жодного археологічного шурфа. Знову ж таки, сусідній квартал, там де брама закладена, знову ж таки, нічого не відбувалося. Більше 5 гектарів. Розумієте, ми втрачаємо історію. От дивіться, да? В принципі, вчора на вашому місці тут сидів, ми спілкувалися з заступником міського голови Михайлом Лисенко. Да? І, зокрема, говорили про те, що навпроти Короленка буде створюватись нова площа, будуть створюватись нові об'єкти там, де у нас є центральна площа. От можливо, як ви бачите, можливо, потрібно більше контактувати науковцям, що перед тим, як це будувати, створювати нові площі, необхідно попередити
працювати саме науковцям, саме археологам, саме архітекторам. Ну, ви так, на межі десь, да? Хоча професійно ви архітектурою займаєтесь. От, можливо, вам не вистачає, як ви оцінюєте це, комунікації саме з міською владою у цих питаннях? От як ви думаєте? Ну, насправді, дійсно, хотілося б, щоб якась нарада, рада, да, існувала, яка б збиралася, цікавилася історією. Нарешті в нас в цьому році відкрито музей історії Дніпра. Нарешті саме в цьому році проведено вперше в історії міста повноцінні археологічні розкопки на Лазарівському парк, так. Цвинтар, да, Севастопольський, коло Лазарівського храму. Це такий досвід, саме в таких досвідах потрібно брати за основу і виконувати це на більш ранніх етапах нашої історії. Мається на увазі Половиця, Новий Кадак, величезна проблема, також місто-фортеця на наших теренах існує, взагалі жодного шурфа. Взагалі жодної Давайте, до речі, на сам кінець програми, да, вже не про Половицю, у нас буквально 2 хвилини, навіть 1,5 лишається. Новий Кадак, це неподалік від житлового масиву Червоний Камінь, я так розумію. Так. Що там є досліджувати і чи є перспективи? Значить, місто Кадак, якщо говорити коротенько, це основний, скажімо так, претендент на передатування нашого міста. 1645 рік, вже за документальними джерелами відомо, що в місті переправи було влаштовано поселення. Перша церква дерев'яна. Церков там нараховується також 4 різні за часом. Остання, найдавніша, на сьогодні збережена в нашому місті. 1807 рік будівництва, 1811. Миколаївська церква. Так, Свято-Миколаївський храм. Унікальна споруда, на жаль, спотворена, знову ж таки, притчем нещодавно, під час останньої реконструкції, було зневільовано справжні верхи, замінено, і пам'ятки ставрографії розкидано, знову ж таки, ушли з нашого міста по області, скажімо так. Але не це зараз важливе. Важливо те, що вулична структура відповідає якраз напрямкам мурів колишньої фортеці. Земляна величезна фортеця, існуючи 5 кварталів, якраз вписується, тобто накладення ми також робили, аналізували. Унікальний випадок, низинна частина, є напівпусті ділянки, можливо, домовлятися місту з місцевими мешканцями. Будемо, на жаль, не лишається часу, будемо сподіватися, що влада вас почує і все-таки дослідження і в центрі Дніпра, і на околицях буде продовжено. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з архітектором Олександром Харланом. На все добре.